На календарі екватор робочого тижня, 11 квітня, настав час дізнатися про події, якими жив край. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Сьогодні мої колеги підготували для вас інформацію про наступні події. Стан дорожнього покриття – проблемні питання. Рубка дерев – допомога природі чи незаконні дії. Рятувати життя – лікарня Великого Березного отримала швидку допомогу. Відкриті люки – відкрита небезпека. Активний громадянин – ефективна влада. В Ужгороді стартував навчальний тренінг. Реконструкція стадіону у Хусті – кардинальні зміни. «Газпром» може зберегти транзит газу через Україну у розмірі 10-15 мільярдів кубометрів на рік, якщо українська сторона доведе економічну доцільність нового контракту. Про це заявив глава російського концерну Олексій Міллер. Комерційний директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив, що компанія планує звернутися з позовами до європейських судів, аби арештувати активи російської компанії «Газпром», оскільки та не виконує рішення Стокгольмського арбітражу. Кабінет міністрів змінить ціну газу для населення, Гройсман заявив. У цьому опалювальному сезоні ціни не підвищувалися. Але на майбутні періоди ми повинні знайти формулу, яка буде перешкоджати необ'єктивним цінам всередині країни. І я підкреслюю, що треба дивитися на соціальний аспект. Соціальний фактор, який може вплинути на погіршення якості життя громадян. Справедлива формула всередині країни і соціальний захист людей. Кінець цитати. Нагадаю, Кабмін залишив незмінним тариф на газ для населення до червня 2018 року. МВС пропонує саджати виборців, які беруть подачки від кандидатів. Відповідні зміни до законодавства презентували і підтримали на засіданні Кабінету міністрів. Згідно з тогорічним опитуванням, 68% громадян незадоволені чесністю виборів. Та лише 16% виборців готові звернутися до правоохоронців, якщо партія чи кандидат запропонують їм гроші за голос. Пропонують позбавляти волі до 2 років за незаконне використання, вкидання бюлетенів, порушення таємниці голосування членом виборчкому, кандидатом чи спостерігачем. За надання виборцям неправомірної вигоди, непрямий підкуп виборів, фальсифікацію документації пропонують позбавляти волі до 6 років. Майже 40 ділянок доріг відремонтують на Мукачівщині цього року за рахунок державної субвенції. Загалом на район направили 18 мільйонів 200 тисяч гривень. Кошти не надто великі, тому до вибору об'єктів чиновники підходили ретельно. Один із них – автошлях від Мукачева до села Нове Давидково. На відновлення цієї дороги передбачено 750 тисяч гривень. На що підуть державні кошти, бачила моя колега Ірина Ковальчук. Дорога від Мукачева до села Нове Давидково – справжнє випробування для водіїв та прямий шлях на ремонт для їх автівок. Супер, їдемо 10 км в годину. Заробляємо на дорогах. Ліпше нікуди. Полем ліпше йти. Ситуація на дорозі у самому Новому Давидкові не змінилася. Тут яма на ямі навіть у центрі села. Позрите, запишіть. Сядьте на біці, лімуєтеся про візит. Тебе те відійдеш як? Просто не буває. Такий раз у місяць ходу перебрати, можеш їздити. А так все добре. Що будуть робити нам дороги? Ви слабо, 5 років планую. Ну, як не можуть допланувати. Тамтешні обурені та не вірять, що сільські дороги відремонтують. Адже автошляхи обласного значення не набагато кращі. У даному році планується зробити 3 дороги комунального значення. То вулиця Духновича, готова проєктна кошторисна документація, 350 метрів за кошти сільської ради. На суму 860 тисяч гривень. Вулиця Спортивна, довжина 220 метрів, вартість 505 тисяч гривень. Під'їзна дорога Мукачево-Давидково. Там на сесії районної ради виділили кошти. Сільська рада дала на виготовлення тех документації 62 тисячі гривень. 18 мільйонів 200 тисяч гривень виділили із державного бюджету на ремонт доріг Мукачівщини. На останній сесії районної ради всі депутати та голови сільських і селищних рад отримали перелік об'єктів, а їх всього 39, та сум коштів, виділених на ремонт у 2018 році, аби мати можливість контролювати процес відновлення транспортної інфраструктури Мукачівщини. Розпорядження є голови обласної державної адміністрації на Мукачівський район, розподілені вже точно всюди на ці дороги, назва доріг, номер їхніх. Це кошти з державного бюджету, які надходять у зв'язку з тим, що ми прийняли у власність району місцеві дороги.
Стартуватимуть ремонтні роботи після тендерних процедур, але їх черговість наразі невідома. Недбайливе ставлення або ж хто відремонтує дорогу. Жителі одного із сіл Великоберезнянського району обурені. На ділянках за межами населеного пункту, що виділені під ведення селянського господарства, рубають дерева. Згодом їх вивозять з порушенням усіх норм та правил. Нерідко там можна побачити і осіб ромської національності, які також законно або ні вивозять з цих ділянок деревину. Більше про проблему – наш наступний матеріал. Асфальт на цій дорозі можна побачити не завжди. Переважно тут багнюка та болото. А все тому, кажуть місцеві, що деревину з ділянок, розташованих поруч, вивозять з порушенням усіх норм та правил. Транспорт перегружений їздить. І по дорозі, правильно розумієте, трактор, навіть по дорозі тіга уліз, розумієте, волоком, коли тягнуть. Були звернення вже жителів села у міліцію. Ми за свій рахунок очистили. Найбільше ця проблема турбує місцевих жителів. Вже були неодноразові звернення до різних інстанцій, та поки результату немає. Громадяни зверталися за вирубку лісу і за дорогу, яку вони захаращують болотом із канави, що виноситься на саму дорогу. От. Люди питають, що може з цим зробити. Зовсім поруч з цими ділянками район компактного проживання ромських нацменшин. Тут за день можна побачити не один віз з дровами. Однак на прохання показати бодай якісь документи на деревину – реакції жодної. Ріжуть, рубають, особливо ось особи ромської національності, нікого не питають, ніхто з ними нічого не робить, собі тягають, ось дорогу нам портять. Постійно засувають нам ось шанси біля дороги, вода вся тече вдоль асфальту. Писали вже заяви по цьому поводу, навіть були до голови районної адміністрації, до голови обласної адміністрації. Обіцяють, щось будуть робити, постійно обіцяють, відписали, що листи направили за належністю до відповідних установ. Звертались жителі села і до голови Великого Березного з проханням допомогти вирішити проблему. Прийшли до мене жителі цього села. Хоч напряму ми не маємо відношення до цієї дороги, але так як ми проводимо процедуру створення територіальної громади, де має війти і той населений пункт до нашої об'єднаної територіальної громади, з проханням знову щось вирішити із тими каналами, які вони, жителі того села, своїми силами почистили, щоб вода не витікала на дорогу, відповідно не руйнувала асфальтне покриття. Звернення були із екологічної інспекції, каже голова селища. Державна екологічна інспекція Закарпатської області просить вас надати інформацію про категорію даних земель, їх приналежність, цільове призначення, фактичне використання та розпорядника даних земель. Ми надали відповідь, що дані земельні ділянки знаходяться за межами населеного пункту Великий Березний. Це землі запасу Великобрезнянської селищної ради. Але розпоряджається цими землями головне управління Держгеокадастру Закарпатської області. Кому належать ці земельні ділянки, місцевим невідомо. Відомо лише те, що їх надали для ведення особистого селянського господарства. На публічній кадастровій карті видно, що таких ділянок розано досить багато. Ці ділянки, в принципі, заліснені, на них ростуть дерева. Яке сільське господарство тут може бути, я не дуже якось собі уявляю. Але по старих картах ці земельні ділянки належать до категорії земель сільськогосподарського призначення, пасовища, сінокоси. Хоча ці карти досить давні, їм кілька десятків років, відповідно за той час вони вже давно заліснені. Тож зараз очевидно одне – хто здійснює рубку дерев? Законно чи ні, поки питання, на яке місцеві не мають відповіді. Так само невідомо, хто має відповідати за зруйнований автошлях та захаращені узбіччя та канали. Міністерство охорони здоров'я запевняє, що лікарів в країні не бракує і їм вже можуть гідно платити. Про тотальний брак кадрів у медичній галузі наразі не йдеться. У цьому запевняє Міністерство охорони здоров'я. За даними відомства, число медпрацівників України впродовж останніх кількох років залишається відносно стабільним. У державних і приватних медзакладах працює близько 186 тисяч лікарів. Відомство нагадує, що вже цього року заклади первинної меддопомоги, які автономізуються і увійдуть у реформу, зможуть отримувати пряме фінансування від держави через Національну службу здоров'я України за кожного пацієнта і вільно розпоряджатися цими коштами.
Великобрезнянська лікарня отримала нову сучасну швидку допомогу. Авто укомплектоване всім необхідним обладнанням, за допомогою якого рятувати життя важкохворого можна буде навіть самій автівці. Окрім цього, медичний заклад отримав і гуманітарну допомогу із-за кордону. Більше розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Необхідність транспортувати важкохворих пацієнтів до обласної лікарні виникає приблизно двічі на тиждень, кажуть у Великобрезнянській райлікарні. Та нерідко доводилось робити це місцевим на власному транспорті. На весь район було лише кілька швидких, та й ті вже своє відслужили. У сучасній, яку отримала лікарня, рятувати життя хворих з інфарктами або інсультами можна буде навіть дорогою до медзакладу. Тут можна підключати все обладнання, реанімаційне, дихальне обладнання, наркозний апарат. Сучасна швидка укомплектована усім необхідним обладнанням, яке є у кожній медустанові. У цій машині є холодильник, холодильна установка, яка предназначена для доставки матеріалів, крові, потім препаратів, які потребують пониженої температури. Також є сухожировий шкаф, у якому можна провести на ходу, їдучи в машині, простерилізувати інструменти, а також перев'язочний матеріал. Необхідність придбання такого транспорту назріла вже давно, каже голова райради. Зробити це вдалося завдяки благодійникам та підтримці громадських організацій. Є нагальна потреба в машині санітарній, яка повинна транспортувати хворих людей саме із районної лікарні у обласні заклади охорони здоров'я. До нас доєдналися товариство Закарпаття в місті Києві, знайшли благодійну організацію в Німеччині, яка нам стала шукати машину, допомагати і так далі. Німецький фонд взяв на себе витрат і передав машину сюди безкоштовно. Тому що ми оформили нашу лікарню як отримувачі гуманітарної допомоги, що наразі вже дозволить у подальшому отримувати допомогу від наших закордонних європейських колег. Ми підтримали цю ініціативу, громадська організація, взявши на себе зобов'язання допомогти в передачі, в оформленні. Насправді це результат багатьох учасників проєкту, які об'єдналися допомогти насправді простим мешканцям. Доправили авто з Німеччини. Окрім того, звідти передали Великобрезнянській лікарні кілька колясок, памперси, шприци та інший гуманітарний вантаж. Медичні заклади, з яким наша організація співпрацює, відгукнулися на допомогу. І в цей день, коли ми відправляли швидку допомогу в Україну, надали додаткову гуманітарну допомогу. Усі, хто долучився до благодійної справи, кажуть, така допомога не остання, а спільними зусиллями робити це буде набагато простіше. На Закарпатті оголосили високий рівень пожежної небезпеки. 11 квітня в гірській частині області висока – 4 клас. Місцями – надзвичайна – 5 клас. 12 квітня на більшій частині території області – 4 клас, у горах – місцями 5. Повідомили в Закарпатському гідрометеоцентрі. Як зазначили в ДСНС України, в Закарпатській області рятувальники закликають закарпатців бути особливо обережними у поводженні з вогнем та суворо дотримуватися правил пожежної безпеки. Масштабні пожежі на Закарпатті завдали шкоди екосистемам на площі 16 гектарів. Рятувальники закликають закарпатців припинити свідоме нищення природи. Адже спалювання сухої трави та сміття на відкритих територіях – неабияка проблема для довкілля та для здоров'я самих людей. Дим від горіння сухої трави і листя дуже шкідливий, оскільки містить у собі отруйні речовини. Зокрема, це сполуки свинцю, ртуті та інших важких металів. Упродовж великодніх вихідних у краї зафіксовано 18 пожеж сухостою та сміття на відкритих територіях. Москаль просить «Укрзалізницю» виділити додатковий сакуровий потяг до Ужгорода. Через кілька днів в Ужгороді почне квітнути сакура. Подивитися на неї приїздять десятки тисяч туристів. А купити квитки на потяг до Ужгорода вже практично неможливо. Облдержадміністрація просить ПАТ «Укрзалізниця» ввести додатковий потяг «Київ-Ужгород» і в зворотньому напрямку 13-15 і 20-22 квітня, який можна умовно назвати сакуровим рейсом. На автодорозі за Воловцем працівники групи реагування патрульної поліції помітили позашляховик марки «Хонда» іноземної реєстрації, який створив аварійну ситуацію. Водій намагався втекти від поліції, але з'їхав у кювет, зазначили правоохоронці. За кермом чужого автомобіля перебував місцевий житель, який взагалі не має права на кермування. Чоловік був у стані алкогольного сп'яніння, в лікарні у нього виявили 1,9 проміла алкоголю в крові. На порушника склали відповідні адмінпротоколи, машину забрали на спецмайданчик.
Обережно відкриті люки. В Мукачеві останнім часом побільшало крадіжок залізних кришок каналізаційних люків. Мало того, що це небезпечно для містян, адже легко можна впасти в них. Особливо в темну пору доби вони ще перетворюються на стихійні смітники. Про проблему розкажуть мої колеги в наступному сюжеті. Ось цей каналізаційний люк на вулиці Ілони Зрійні біля автозаправочної станції вже кілька років без кришки дошкуляє мукачівцям. Я маю претензію до цієї ями. Кришки нема вже пару років, десь 4-5 років нема кришки. Тут мусором забито постійно, каналізація це забиває, вода стоїть зверху. І нікому до цього діла ніякого не є. Все, тут і дитина пройшла, десь 2 роки тому впала дитина. Но. Яма повністю забита мусором. Незважаючи, що поряд смітник та кілька баків, люди продовжують скидати непотріб у каналізаційний люк. Це далеко не поодинокий випадок крадіжок кришок з люків у Мукачеві. Там була решетка, мабуть, кось, мабуть, украли. Там живе маняк, між прочим. Ну так от, цігани ходять тут, все зривають. Підтвердив факти викрадення люків по місту і очільник Мукачівводоканалу. Частилися випадки крадіжки люків, але є позитивні здвиги. Два тижні тому було викрадено 2 люки в районі вулиці Франка, і по гарячим слідам поліцією було знайдено викрадача і відкрита кримінальна справа. Люки повернуті водоканалу, встановлені на місце. По сьогоднішньому випадку, то, що було коло по вулиці Ілони Зрійні, коло заправки ВОК, спеціалістами водоканалу було обстежено цей люк. Виявилося, що це люк зв'язківців Укртелекому. Справді, після звернення очільник міськводоканалу вияснив, хто відповідає за каналізаційний люк, і буквально за кілька годин небезпека усунута. Люк накритий. Варто сподіватися, і надалі співпраця ЗМІ та місцевих обслуговуючих організацій буде такою ж результативною. За перші 3 місяці 2018 року на Закарпатті зафіксовано 40 звернень про зникнення неповнолітніх. З початку квітня таких звернень було вже 5. Всіх дітей поліція розшукала. Головний ювенал Закарпаття зазначає, що в цей період для того, щоб уникнути проблеми, батькам варто більше часу проводити в межах родини та спілкуватися зі своїми дітьми. Якщо проблема все ж виникла і члени родини не можуть вийти на зв'язок з неповнолітнім, краще одразу телефонувати до правоохоронців. Депутати обласної ради ухвалили рішення про надання згоди на безоплатну передачу з державної власності у спільну власність територіальних громад, сіл, селищ, міст Закарпатської області цілісних майнових комплексів професійно-технічних навчальних закладів. У затвердженому переліку 16 комплексів. Серед них державний навчальний заклад «Ужгородський центр професійно-технічної освіти», Вище професійне училище номер 3 місто Мукачево, Хуйський професійний ліцей сфери послуг, Вище професійне училище номер 34 місто Виноградів та інші. В Ужгороді стартував навчальний семінар для закарпатських школярів під назвою «Активний громадянин. Ефективна влада». Захід проходить в рамках міжнародного освітнього проекту спільно з Словацьким центром європейської політики та громадської організації «Світ розвитку суспільства». Чого саме іноземні тренери намагалися навчити школярів, дізнавалися мої колеги. Навчальний семінар «Активний громадянин. Ефективна влада», який стартував в Ужгороді, наразі має статус пілотного проекту. Його основною відмінністю поряд з подібними проектами є те, що він спрямований не на дорослу публіку, а на дітей. Зокрема, старших класів, які навчатимуться комунікувати з державними органами влади. Сьогодні, зважаючи на саму ціль і мету проекту, ми маємо учнів 9-8 класів, які в рамках цього проєкту будуть навчатися не стільки творити проєкти власні, такі локальні, на певні прогресивні зміни, скільки вчитися комунікувати і з органами державної влади, з органами місцевого самоврядування. Захід відбувся завдяки міжнародному освітньому проєкту, до якого залучені Закарпатський інститут післядипломної освіти, громадська організація «Світ розвитку суспільства», а також Центр європейської політики міста Братислава Словацької Республіки. Саме представники останнього стали тренерами семінару. Як розповідають, у минулому подібний проект мав місце в школах Словацької Республіки. Наразі ж свій досвід демократії люб'язно надаватимуть закарпатським школярам. Оскільки це діти, ми намагатимемось застосовувати у своїй роботі інструменти неформальної освіти. Зокрема, це будуть різні форми ігор, які спрямовані таким чином, щоб учні під час донесення інформації навіть не усвідомлювали, що відбувається навчання. Це в результаті матиме позитивні висновки та цікаво проведений для дітей час.
Участь у семінарі взяло 27 учнів трьох навчальних закладів краю, а саме Довжанської школи Іршавського району, Хустської гімназії та Ужгородської загальноосвітньої школи номер 20 ліцею «Лідер». Як розповідають організатори, бажаючих прийняти участь було багато, тож перед цим навіть був проведений конкурсний відбір. Уже створені шкільні команди по 3 чоловіка. Власне, ці дітки по командам, три працюватимуть, ну, в кожному навчальному закладі, працюватимуть над певним проєктом. Весь проєкт або робота в проєкті, від створення до того, як вони його бачать реалізувати, вона буде, скажімо, фіксуватися відео, точніше, творюватися відеоматеріал. Тому що нам важить, власне, не сам кінцевий продукт, проєкт як такий, а важить, щоб ми бачили, як діти комунікують, щоб ми на тих помилках, якщо вони будуть, а ясна річ, що вони будуть, щоб ми потім могли створити хорошу методику для того, щоб це поширювати далі. Працюватимуть тренери з учнями впродовж 2,5 днів. Також паралельно Ужгороду такі навчальні семінари проходять у Запорізькій, Полтавській та Миколаївській областях. В майбутньому організатори планують вийти на всі регіони України, зокрема передаючи свої напрацювання через керівників навчальних закладів. Вже незабаром на Хуські Карпати чекають кардинальні зміни. Реконструкція міського стадіону триває, і підрядники планують закінчити всі роботи до кінця цього літа. Наразі всерйоз взялися за основне футбольне поле. Однак робота кипить не лише під відкритим небом, але й всередині. Там вже завершують ремонт приміщень. На якому етапі наразі роботи, розкаже моя колега Вікторія Василинець. Реконструкцію Хуського міського стадіону «Карпати» планують завершити цього року наприкінці літа. Роботи стартували ще у 2016-му. В цьому місті ми почали повну реконструкцію стадіону «Карпати». Стадіон буде олімпійського резерву, включаючи в себе і футбольні поля, також і бігові дорожки, і повний комплекс спортивних мероприятий. Також будуть гандбольні поля і волейбольні площадки. Аби повністю реанімувати стадіон, знадобилося 2 роки. За цей час вдалося зробити чимало. Спершу встановили нову огорожу, викорчували старі дерева по всьому периметру та провели цілий ряд інших земляних робіт. У правій частині спортивної арени оновили запасне футбольне поле. Побудували 3 волейбольні та 1 гандбольний майданчик. Освітлили територію. Крім того, оновили і адмінкорпус, відремонтували фасад, замінили всі вікна і двері, здійснили внутрішній ремонт приміщень. Інші підрядники працювали над основним футбольним полем. Я би розмежував, у нас є 2 проєкти. Це проєкт центрального стадіону і стадіон адміністративного будинку. В адміністративному будинку після Різдва, де вже є тепло, ведуться роботи до сьогоднішнього дня. Практично і перший, і другий поверх адміністративного будинку завершений. Там зроблені гарні кімнати для спортсменів. Хуський міський голова додає, кімнати відпочинку у адмінкорпусі були вкрай занедбані. За останні 2 десятиліття там не проводилося жодних ремонтних робіт. Зроблено практично все, всі номера вже зроблені, санвузли, коридор, фоє, всі роботи зроблені. Зараз погодні умови дозволяють на повну потужність працювати на об'єкті. Загальна кошторисна вартість реконструкції стадіону становить близько 50 мільйонів гривень. Левова частка фінансування припадає на державний бюджет. Наразі ж робота кипить на центральному футбольному полі. Було вивезено практично весь ґрунт, непотрібний з основного поля, прокладено повністю для дренажу труби, пороставлено повністю штучне водозабезпечення, тобто штучний полив у жаркі періоди, літніх періодів, коли на полі вигорало все зелене, все живе, це ми вирішили. Перший слой щебня вже розплановано на основному полі. Роботи ведуться згідно графіка. І я думаю, що все буде виконано належним чином і вчасно. На даному етапі ми виповнили, скажімо так, монтаж іскусственного покриття в повному об'ємі і процентів 80, скажімо так, підготовчих робіт під покриття різнообразне і центрального поля натурального, і резинових дорожок бігових. Підрядники сподіваються на сонячну погоду, аби провести фінальну підготовку під укладку асфальту та спортивного покриття. Щодо постачання будматеріалами, кажуть, що тут без суттєвих затримок. Справляємося, поки все нормально. Також розпочали роботи по відновленню центрального в'їзду на стадіон. За останнім проектом тут передбачений і новий в'їзд на стадіон. Тож вже незабаром на Хуські Карпати чекає кардинальне перетворення.
15 квітня в Ужгороді відбудеться благодійний забіг. Захід почнеться на площі Театральній. Зібрані кошти спрямують на облаштування ігрової зони для онкохворих дітей. Ініціатива – облаштувати ігрову зону в онкогематологічному відділенні обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві об'єднує все більше людей. Забіг матиме назву «Пробіжи, допоможи», участь у якому цього разу можуть взяти не тільки дорослі, але й діти. Реєстрація буде проводитися на місці. Початок об 11 годині. Таким повідомленням я завершую випуск новин 11 квітня, а вже завтра у часі інформація про таке. Аварійні мости, байдужість влади, автопригоди на дорогах, причини та наслідки. Дякую вам за увагу. На цьому у мене все. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті та на сторінках в соціальних мережах. Для вас працював Євгеній Пасічник. До зустрічі в цій студії вже завтра. Затишного вам вечора. Бувайте!